Чи можна вилікувати сухий кашель медом з куркумою? Я вам скажу, не знаю, як вилікувати, але зменшити в домашніх умовах сухий кашель таким методом, звичайно, можна. Тому що мед, він пом'якшує і зменшує подразнення в ділянці горла, а куркума ще плюс чинить легкий такий заспокійливий ефект і протизапальний ефект. Друзі, напишіть в коментарях, а якими ще ви методами зменшуєте в домашніх умовах сухий кашель або лікуєтесь якими народними методами. Не забудьте на мене підписатись на мій Фейсбук.